Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про новації медицини та стан охорони здоров'я Закарпаття з директором Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолієм Пшеничним. Вітаю. Вітаю вас. Отож, почнемо з того, що антибіотики відтепер купляються в аптеці за рецептом. Це правда? Ще не відтепер, а з серпня місяця починається перехідний пілотний період, до кінця, який буде тривати до кінця поточного року, за трьома, тобто придбати антибіотик можна за трьома видами. Перший – це електронний рецепт, який успішно діє програма по типу доступних ліків, електронний рецепт. Інший – це рецепт паперовий. І третій – це він буде тривати теж до кінця року, фактично, ну, призначення, да? Або інформаційний такий рецепт, можна назвати його. Принцип те ж саме, що і відомою, добре започаткованою програмою «Доступні ліки», пацієнт має бути зареєстрований в електронній системі HealthCH, має мати лікаря, але виписати рецепт може будь-який лікар. Тобто це не обов'язково сімейний лікар, а будь-який лікар виписує електронний рецепт, якщо говоримо по цьому шляху. Обов'язково етапом ідентифікований пацієнт має бути в електронній системі охорони здоров'я. І із рецептом звертається до будь-якої аптеки. Тобто це фактично не як було в доступних ліках. Деякі аптеки брали участь, деякі аптеки не брали участь. Це, скажімо так, обов'язковий, будь-яка аптека має відпустити рецепт на антибіотики. Це не буде по принципу як доступні ліки, що це буде безкоштовно. Ні, це буде платно, але щоб урегулювати процес відпуску, вживання антибіотиків груп, ну, різних. Те, щоб антибіотикотерапія проводилася лише за назначенням лікаря, лише в певні дозування і в кратності прийому. Враховуючи те, що антибіотикорезистентність є одним із загроз здоров'я людству і віднесено одно із 10 загроз, да, віднесено Всемірну організацію охорони здоров'я, це дійсно в нинішньому столітті це є проблема. Так як в попередньому столітті це був прорив і, скажімо так, і Нобелівські премії діставали, да, за розвиток відкриття антибіотиків, то цього фактично століття ми маємо побічну дію цих антибіотиків. Чому? Тому що, ну, як ще раз говорю, доведено, що ще 500-600 років назад доведено ефективність і, скажімо, позитив від антибіотиків, від багатьох інфекційних захворювань, але на сьогодні ми маємо в дуже негативну сторону, в якому плані. На жаль, людина може придбати в аптеці в вільному доступі. І неправильний прийом антибіотиків, тобто якщо антибіотик не чутливий до тої інфекції, до тої флори, або хаотичне його прийняття, тобто курс лікування приписується там 5-7 днів, на третій день, на другий день відчуває людина полегшення, зупиняє прийом антибіотиків, і це поступово день за днем, тиждень, місяць, по кожному етапі лікування призводить до резистентності. Тобто наш організм, він є нестерильним, він складається як з добрих і недобрих бактерій. І добрі бактерії діють, захищаючи наш організм від попадання іншої інфекції, борються імунітет і так далі. А недобра інфекція, або, да, які спричиняють розвиток запальних захворювань, і ми, приймаючи антибіотик, впливаємо як на поганих, і на добрих бактерій, тобто стерилізуємо організм. Але враховуючи те, що зараз відбуваються і мутації, як добрих, так і недобрих, скажімо, да, вони пристосовуються до того антибіотика, адаптуючись, і вони стають до нього нечутливі, тобто антибіотик не впливає. Плюс негативізм, такий відбиток, надав, на жаль, пандемія COVID-19. Це
тот період, коли люди приймали лікування, дуже-дуже така левова частка, коли за порадою сусідів, знайомих, телебачення і так далі. У випадку перших випадків проявів гостро-респіраторного захворювання чи просто вірусного захворювання приймали антибіотик. Це категорично заборонено приймати при вірусних захворюваннях, приймати антибіотик. По-перше, ми убиваємо всю позитивну флору, яка організм захищає, і ефективність при вірусних захворюваннях антибіотиків нульова. Антибіотик лише потрібний, коли є бактеріальна інфекція, приєднана, ну, бактеріальна інфекція, тоді, ну, показані антибіотики. Тому після цього, як і маємо багато, скажімо так, побічних дій від антибіотиків, і плюс одним із таких характерним проявом це є, наприклад, резистентний туберкульоз. Так, ми ще теж саме в минулому столітті з тим, що не стандартне лікування, або то лікування, яке було, наприклад, 10-20 років назад, не ефективні при лікуванні той ж самої палички Коха, збудника туберкульозу. І вчені тоді почали розробляти нові антибіотики, нові протибактеріальні препарати, щоб цей збудник все ж таки подолати. На сьогодні самих, скажімо так, найбільших бум розвитку антибіотиків, групи антибіотиків, це було там до 90-х років минулого сторіччя. На сьогодні розвиток або відкриття нових антибіотиків, воно не рентабельне. Чому? Тому що ці є в продажі, особливо вони не є, скажімо так, дороговартісна, а відкриття, проходження всіх етапів там, апробації, клінічного випробування і так далі, це коштує на сьогодні мільйонних вкладень. Тому, чесно кажучи, невигідно розробникам втілювати нові групи препаратів, антибіотиків. І ці от моменти, на жаль, негативно впливають на те, що людство, населення, перш за все, у вільному доступі будь-який препарат можуть в плані антибактеріального отримати в аптеках без на те причин або консультації лікаря, бо подеколи простіше піти в аптеку, провізора запитати, дайте на горло, на ніс, на голову антибіотик вони дають, ніж піти до лікаря, послухатися, здати аналізи, бо лікар теж, якщо призначає відразу антибіотик без там додаткового обстеження, то на нього на це мають бути у нього підстави. А пацієнту простіше піти в аптеку, взяти ліки, пролікуватися 3-5 днів і все. А на слідуючий раз, чи там ще через раз при якійсь інфекції, ми маємо вже резистентність або нечутливість того антибіотика на ту інфекцію. Чи торкнулися зміни електронної системи медицини, наприклад, електронних направлень, чи електронних рецептів, чи іншого? Воно, зрозуміло, у нас на сьогоднішній день, в період війни, з самого першого дня і позиція була така, і що поки у нас є можливість вводити, вносити всю в електронну базу, тобто працювати з електронною. Хоча Міністерство охорони здоров'я в період і доступні ліки, і направлення дозволив в паперовій формі. Але це вже і звикли. Як лікарі, так і пацієнти звикають до електронного документообігу. Можна, зазвонивши лікарю, наприклад, да, і взяти направлення там, чи на дообстеження, чи на аналізи, чи ще на якісь додаткові методи, не потребуючи приходити лікаря, вилавлювати його в період прийому, чи має він прийом, чи не має, чи є у нього черга, щоб отримати на щось направлення. На сьогодні працює електронна система охорони здоров'я, як по електронним лікарняним листочкам, так і по, тобто це достатньо зручно, роботодавець, будь-який роботодавець, якщо цей може бачити з першого дня відкриття листка непрацездатності працівника, відразу бачить, що відкритий лікарняний листок. Це зручно по електронних рецептах, по програмі «Доступні ліки». Ми розуміємо, що це є хронічна група пацієнтів, та
препарату з хронічними захворюваннями, які потребують постійного вживання препаратів. І це зручніше на місяць, виписавши рецепт. Знову ж таки, якщо у пацієнта стан не змінився, не потребує огляду і там додаткових обстежень, зателефонувавши до сімейного лікаря, виписати рецепт, приходити смс з повідомлення, так, і людина в аптеці може отоварити собі рецепт. Це зручно. Тому і дуже я сподіваюся, що все ж таки ця програма по виписки так антибіотиків і у нас буде в слідуючому році започатковано те, що воно повноцінно працює. Ми ж розуміємо, і близько нас знаходиться в країни Європейського Союзу, у Європі ми бачимо, що абсолютно без рецепта неможливо отримати препарати, які фактично відпускаються за рецептом. Тобто можна отримати ну, там банальні, прості препарати, які суттєво не впливають, скажімо так, на загальний стан або тим більше антибіотикотерапії. Тому це добра практика, і Міністерством охорони здоров'я проговорилося давно про таке можливе започаткування, але, знову ж таки, ковід, війна, воно внесло свої корективи. І... А які новації ще вдалося запровадити у 2022 році в медицині? Новації, знову ж таки, кожен має робити і робить ту роботу, яку робить найкраще. Збройні сили нас захищають, медики виконують таку тилову позицію, хто в зонах бойових дій, зрозуміло, надають медичну допомогу. Ми на Закарпатті з тим стикнулися, що великою кількістю переселених осіб, внутрішньопереміщених осіб, яких ми мусили і зустрічали, і надавали допомогу, і на кордонах, які були черги, тобто це люди, які в одну мить мусили покинути свої домівки без документів, без медикаментів, і при тому, що це люди з хронічними захворюваннями і так далі. В нововведення, тобто адаптація, та в будь-якому випадку ми адаптуємося до сьогодення. На жодного дня медична галузь Закарпаття не зупиняла або ставала на якусь паузу. Так, був період, коли ми запровадили тимчасове обмеження планових оперативних втручань. Це було пов'язане з низками важливих таких аргументів, фактів, на яких ми змушені були піти. В тому числі, перше, це і в перших днях війни, коли фактично центральні склади з медикаментами, з поставками, з наркозними препаратами, з наркотичними анальгетиками, ну, тобто не мали розуміння, коли може відновитися і чи будуть вони взагалі поставки. Але оперативно і уряд, і Міністерство охорони здоров'я знаходило рішення щодо скажімо так, вирішення цієї ситуації проблеми. На сьогодні ми жодного дня не припиняли, ми надавали ургентну невідкладну допомогу. І згодом одні з найперших, скажімо так, які відновили планове лікування, тому що не було проблем з забезпеченням наркотичних прекурсорів, наркозних, тому відновили планове лікування. Ми бачили, що попит на це є, тому що багато людей, які вимушено переміщені сюди, потребували медичної допомоги або загострення хронічних, або якихось оперативних втручань уже тут. Тому на сьогодні понад 100 тисяч, 100 тисячам осіб. Це наші громадянини України, але із числа внутрішньопереміщених осіб, які отримали медичну допомогу в наших закладах. І кожен день ця цифра росте. Багато залишилися, стали домівками Закарпаття. Багато, зрозуміло, повернулися, хто міг повернутися. Надається, як левова частка, це є сімейні лікарі, тому що на них припало. Це в перші дні було звернення взагалі за виписку рецептів, тому що люди, знову ж таки, наголошую або повторююся, що люди повиїжджали без запасу певного ліків, і вони мусили звернутися щодо отримання цих ліків. Тому без прив'язки, тобто не треба було перереєстровувати пацієнта, а пацієнту можна було виписати рецепт на отримання тих ліків. Ті пацієнти, які потребували більш складних маніпуляцій або там більш детальних консультацій і так далі, то оформляли, знаходили собі тут сімейного лікаря, тому що на довгий час вони тут залишались. Не зупиняється цей процес
не може зупинитися, почекати, скажімо так, якусь на онлайн перейти. Так. І на сьогодні охорона здоров'я, вона в розвиток, є і проголосований закон щодо 23-го року реформування, поділ лікарень на кластерні, надкластерні, загальні лікарні. Що це означає? Це ті, що пацієнт в кожній із цих лікарень буде надаватися в залежності від її поділу кількість, тобто профілізація медичної допомоги. Тобто в загальних лікарнях, не, до прикладу, не буде спеціалізованої там ускладнених, наприклад, рододопомога. Вони мають прийматися відповідних. Там не буде інсультів, не буде інфарктів загальних лікарень, не буде неонатологічної допомоги. Тобто в якому плані неонатологічної, коли є пакет, медична допомога в складних неонатологічних. Це є недоношені дітки, це є вроджена вада розвитку. Ця допомога буде надаватися в спеціалізованих закладах, в кластерних закладах. А надкластерні заклади – це якби вищий, скажімо так, пілотаж, це є спеціалізовані заклади, да? Кардіологія, нейрохірургія, обласна лікарня, інфекційна – це є заклади, так, на вищого рівня. Фактично вони десь таки рахувалися обласного, да, спеціалізовані заклади. Зараз їх поділили на такі групи. Тому і надалі розвиток медицини не стоїть, тому що ми мусимо адаптовуватися під наші реалії. Національна служба здоров'я враховуючи ці всі події, внесла зміни до основних договорів закладів охорони здоров'я і отримали 1/12 договору річного. Це в наших регіонах виникало деяке занепокоєння. Чому? Тому що орієнтовний об'єм медичної допомоги, до прикладу, по інсультах, з закладом підписано на 100 випадків на рік. І почалася війна, і 1/12 рівними частинами отримували, так? І ми розуміли, що наші заклади надають допомогу більше. Тобто це відсоток був від 20 до 35% по різних закладах об'єм допомоги збільшив. І це той договір заклади могли виконати в 8-9 місяці. І виникало питання, а що далі буде робити, чи не буде фінансуватися. Але, знову ж таки, все адаптується під реалії. І Національна служба здоров'я внесла зміни і до пакету медичних гарантій. І з 7 місяця перераховується, враховуючи реалії, враховуючи об'єм допомоги. Тому що ми розуміємо, що в зоні бойових дій менше надається медична допомога, тому що не від того, що наші колеги там не надають медичну допомогу, а тому що, на жаль, Росія знищує заклади охорони здоров'я, сотні закладів повністю знищені, під 1000 закладів, які пошкоджені, і не можна надавати там відповідну медичну допомогу. Тому, зрозуміло, збільшилися на Закарпаття, власне, до пріоритетних до обстеженнях, мамографії, бронхоскопії, ендоскопічні обстеження, та, які інсульти, інфаркти, допомога онкологічним захворюванням. Тобто змінилися підходи до фінансування, але ще мене цікавить таке питання, чи немає перебоїв з поступленням коштів? Знову ж таки, чи є, це ми розуміємо, що перерахунок коштів залежить від Державної казначейської служби і є на сьогодні пріоритетність. Пріоритет, скажімо, номер один, ми розуміємо, де пріоритет номер один, і це правильно, і ми маємо на сьогодні вести повноцінний захист. Не нападіння, а захист своєї держави, підтримку Збройних силах і так далі. Немає, скажімо так, заборгованості, тобто ще за липень Національна служба здоров'я не розрахувалася. І в червні розрахувалася там після 20-го числа. Так, раніше, скажімо, в мирні часи це було до 10-го числа. Зараз ми це все розуміємо, і медики розуміють, що це може бути 20-те, 25-те, там 28-те число, перерахунок, за надані послуги. Тому ми на сьогодні все розуміємо і зрозуміло, що підтримуємо. І яка, власне, ситуація у сфері охорони здоров'я у нас у Закарпатті? Ясно, збільшилось навантаження на медиків через збільшення кількості внутрішньопереміщених осіб. А як у нас ситуація з ковідом? Він нікуди не зник. Як у нас забезпеченням ліків? Трошки розкажіть нам про це.
Так, ковід нікуди не зник, і жодного дня ми реєстрували випадки, але знову ж таки увага на інше перейшла, на агресію, на війну, на повноцінну війну Російської Федерації на Україну. На жаль, останнім часом, по-перше, різко зменшилося тестування. Зменшилося тестування, зрозуміло, що зменшилася кількість виявлених, але вона не зникла. Так, відсоток вакцинованих теж збільшується, бо усвідомлені люди, вони є, і їх багато, які попри війну, попри активні дії, все ж таки знаходять пункт щеплення і отримують чи бустер, чи другу, в залежності від по календарю. Так. На жаль, останні, скажімо, 2 тижні ми бачимо ріст, як і по всій Україні. Ріст щоденних виявлених, бо стали ми більше тестувати, бо не характерно літом ознаки респіраторного захворювання. Ще немає піку сезонних грипів, щоб вони коли накладаються. Тому будь-який прояв, будь-яка ознака, скажімо так, літом цей тестується і збільшилося тестування і збільшується виявлених пацієнтів. Зрозуміло, це призводить до того, що категорія частина у нас на Закарпатті надалі циркулює омікрон. Він є більш контагіозний, але він більш легше протікання, 3-4 дні, і людина відчуває відразу полегшення. Але ж знову ж таки, люди із хронічними захворюваннями, із супутніми захворюваннями, де і так знижений імунітет, потребують лікарняного ліжка. Потребують кисню. Давно ми не мали, скажімо так, сумної статистики щодо летальності від ковіду. Вчора, на жаль, ми мали такий випадок. Тому не треба нехтувати. І я це запевняю, ковід нікуди не зник. І він буде майже як грип, як кір і так далі, і так далі. Тому основним на сьогодні механізмом це є вакцинація. Ми забули, бо нас вимагали нас вакцинацію до роботи не допускали. Комусь це подобалося, комусь ні. Але це було правильно, тому що цим ми стримання взагалі поширення летальності від ковіда. Забули за бустер. Я нагадую, що і надалі є вакцина. На бустер 2 види вакцин можна отримати, провести бустер. Якщо у вас пройшло біля 9 місяців після отримання другої дози, не гайте часу, вакцинуйтеся. Це абсолютно якраз вас захистить на осінь від і захворювань і так далі. А як ситуація з забезпеченням ліків? Все є? Є національний перелік, є формуляр, які мають бути в закладах, так. Є, або, скажімо, немає якихось торговельних назв. Але на сьогодні велика вдячність за отриманий гуманітарний вантаж. Заклади охорони здоров'я дійсно покращили матеріально-технічну базу. І з медикаментами, і по деяких закладах, скажімо так, від 30 до 40 до 70% збільшилася наявність медикаментів. Це тішить, я лише просто, щоб і звертаюся, не треба запасатися це на 3-5 років. Якщо сьогодні пацієнт потребує, то ви йому маєте зобов'язані надати цей препарат, тому що сьогодні йому треба допомога. А завтра то буде завтра. Ну і врешті варто нагадати людям, що самолікування небезпечне. Це однозначно, тому знову ж таки такий от крок, який дуже добрий крок. Знову ж таки повертаємося по антибіотиках і по рецептах. Не всі усвідомлюють, наскільки якого монстра ми виховуємо в собі. Тобто хаотичний прийом будь-яких ліків. Так, просто антибіотик є залежність бактеріїв. Неприйом цукрознижуючих препаратів призводить до цукрових ускладнень. Неприйом гіпертензивних препаратів призводить до інсультів, інфарктів. На сьогодні неінфекційні захворювання – це серцево-судинна патологія. Це перша причина смертності, перша причина інвалідності. І вона мало кого вражає 80-90 років. Вона вражає молодих людей.
Тобто є у нас, якщо раніше описувалося в книгах там 30 років інсульт, то зараз це може бути практикою. І це не одиничні випадки, коли люди, не нехтуючи своїм здоров'ям, не звертаючись за допомогою, краще сьогодні дізнатися про свій діагноз і контролювати його, скажімо так, на короткому ланці, чим запустившись його, і щоб це було би такою несподіванкою, неприємною несподіванкою, і щоб лікарі розводили руками, сказали, ну, на жаль, ми вам не можемо допомогти, чи, на жаль, це запізно, чи, на жаль, лише отакі от варіанти. Тому краще все робити на початкових стадіях. Онкологія лікується на початкових стадіях, і вона, ефективність її до 95%, якщо її вчасно виявити, вчасно зробити певний вид лікування. Тому не треба нехтувати. Якщо вас щось турбує, чи не гаразд своїм станом, чи ви відчуваєте якісь симптоми, проконсультуйтеся з лікарем. І зараз можна отримати і обстеження, бо медична техніка, обладнання не стоять на місці. Тому закликаю на себе звернути увагу. Що справді викликів багато, і не тільки на воєнному фронті, і велике спасибі медикам за роботу щоденну. Вам теж дякуємо за роботу, за розмову таку змістовну. А вам дякуємо, глядачі, за увагу. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.